Вони залишилися без даху над головою і знайшли прихисток на Хмельниччині. Понад пів тисячі переселенців нині живуть в Антонінській громаді. Для двох десятків жителів Харківщини, Донеччини та Миколаївщини там переобладнали адмінбудівлю під гуртожиток. Як облаштувалися люди, які умови, які перспективи на новому місці? Про все це далі. Пані Людмила з дитиною і мамою втікали від війни із містечка Миколаївка Краматорського району. Жінка пригадує, як вижили під обстрілами. У людей було тьма, дуже багато людей. Це дуже страшно. Це не передати словами. Оте, що ми пережили, не передати. Близько півмільйона людей зі східних областей України їхали через Хмельниччину. Тисячі тут живуть і досі. Станом на сьогодні проживає близько 80 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Значна кількість з них проживає в так званих місцях компактного проживання. Саме таке облаштували в Антонінах. Ремонтно-транспортне підприємство передало адмінприміщення під гуртожиток для переселенців. Кабінети ми, як то кажуть, висілись, скомпонувались, десь в цеха перейшли хтось там. І, як то кажуть, всі приміщення віддали для ВПО. Дякуючи керівнику, ми з ним знайшли спільну мову. І зробили косметичний ремонт і благоустрій для кухні, в першу чергу, і санузли, і душевік, ці кабіни. Тільки в Антонінах на початку масштабної війни знайшли прихисток понад 2 тисячі людей. Чверть залишилися, 25 оселилися у цьому гуртожитку. Більшості, як і 70-річній пані Наталії, повертатися нікуди. Такі були обстріли, зараз там все так іде. Уже города немає, розбито. Квартира була добра, двокімнатна, все було в квартирі, я осталась без нічого. Я приїхала так, чому була, то так, ми тікали. У Ганни на Харківщині залишились батьки із братом, але дівчина поки живе на Хмельниччині. Я ходжу до церкви, співаю в хорі, знаєте, якось тут більш така цивілізація, чим у нас там в селі. І я якось тут вже так привикла, але все одно 1000 кілометрів за батьками дуже сумую. Антонівська громада допомагає людям і одягом, і продуктами. Приїхала там переселенка, і нічого не було. Все, їжа там, що там треба, якась закривачка, все це нам дають. У гуртожитку родини живуть безплатно в окремих кімнатах, але зі спільною кухнею та санвузлами. Хтось уже вирішив шукати себе на Хмельниччині, але чимало людей мріють повернутися додому. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.